представляємо абсолютно новий Range Rover. 50 років легендарної спадщини, прогресивних інновацій та виняткової розкоші. Найбажаніший автомобіль для найвибагливіших клієнтів. Новий Range Rover втілює філософію модернізму, не слідуючи тенденціям, а встановлюючи власні стандарти. Гармонія пропорцій, лаконічність поверхонь, точність ліній. Новий Range Rover – істинне втілення розкоші. Інноваційні цифрові світлодіодні фари з фірмовою світловою графікою. Технологічна інноваційність дизайну полягає в розміщенні всіх елементів екстер'єру в рівень з поверхнею кузова, що підкреслює силует і складає враження, наче автомобіль виготовлено з цільного матеріалу. Повністю змінена задня частина кузова визначається вертикальними задніми ліхтарями, які залишаються прихованими до увімкнення. Та вперше на Range Rover 23-дюймові легкосплавні колісні диски. А винятковий панорамний дах наповнює інтер'єр природнім світлом. Розкішний інтер'єр нового Range Rover є вершиною витонченості, створений з увагою до кожної деталі. Куди б ви не поглянули, і чого б не торкнулись, ви відчуваєте естетичну насолоду та істинне захоплення. Перший в лінійці Land Rover скляний плаваючий 13-дюймовий сенсорний екран із тактильними елементами керування створений для максимального комфорту ваших подорожей. Обирайте з 4, 5 або навіть 7 місних конфігурацій сидінь і насолоджуйтесь розкішними подорожами у колі близьких. Новий Range Rover – найбажаніший із коли-небудь створених автомобілів. Наділений найрозумнішою системою шасі серед існуючих. Він здатен контролювати дорогу на відстані до 2,5 кілометрів попереду, щоб кожна система автомобіля була готова до дорожніх умов. Нова багатоважільна задня підвіска та чутлива восьмиступінчата автоматична трансмісія розроблені для максимального контролю та безпеки. Всесвітньо відомі ходові характеристики Range Rover виходять на новий рівень завдяки двоклапанним амортизаторам. Більш чутливі, ніж будь-коли, вони забезпечують справжній королівський комфорт. Land Rover беззаперечно завжди був і залишається номер один на бездоріжжі і славиться своїми позашляховими можливостями. Глибина долання броду нового Range Rover складає 900 мм. Позашляхова геометрія автомобіля дозволяє долати схили під кутом до 45 градусів. Визнана нагородами у всьому світі запатентована Land Rover система Terrain Response 2 автоматично виявляє дорожні покриття і змінює налаштування підвіски відповідно до поточних умов руху. А із системою прозорого капоту ви здатні бачити крізь капот автомобіля для ще більшої безпеки руху бездоріжжя. Повне кермове управління забезпечує чудову стабільність на високій швидкості з покращеним маневруванням на низьких швидкостях. Задні колеса повертаються на 7 градусів у напрямку, протилежному переднім, щоб забезпечити радіус повороту до 11 метрів. Ми представляємо найбільш маневрений Range Rover в історії.
Новий Range Rover SV – це найвишуканіша інтерпретація розкоші та персоналізації. Перше, ми представляємо нові теми екстер'єру та інтер'єру SV Serenity, що уособлює розкіш у кожній деталі, та SV Intrepid, що є втіленням динамічного характеру. Керамічний біло-чорний бедж SV із ручним оздобленням додає ще один ексклюзивний штрих. Range Rover SV – це персоналізація у кожній деталі, починаючи від вишивки та перфорації до мозаїчного малюнку, графіки та інкрустації. Новий Range Rover доступний з вибором високопродуктивних двигунів. Новий рівень ефективності забезпечують м'які гібридні бензинові та дизельні двигуни Ingenio. А також ми представляємо наш новітній двигун V8 потужністю 530 кінських сил та об'ємом 4,4 літри. Для вашого максимального комфорту ми встановили двері з електроприводом. Просто підійдіть до вашого нового Range Rover, торкніться висувних дверних ручок і насолоджуйтесь тим, як автомобіль вітає вас. Виняткові характеристики буксирування завжди були у ДНК наших автомобілів. Буксирувальна здатність нового Range Rover складає 3500 кг. Для максимальної зручності паркування доступна технологія дистанційного паркування – Remote Park. Маневруйте своїм автомобілем за допомогою вашого смартфона. Повнокольоровий проекційний Head-Up дисплей оснащено графікою високої чіткості, аби потрібна інформація завжди була у вас перед очима. Командирська посадка водія гарантує водію кращу видимість і впевненість на дорозі чи бездоріжжі. Комфортне водіння забезпечують передові системи допомоги водію. Адаптивний круїз-контроль із утриманням смуги руху та крейсерської швидкості, яка адаптується до інших транспортних засобів. Система уникнення зіткнення визначає будь-яке потенційне зіткнення та забезпечує додатковий захист пасажира. Система моніторингу стану водія здатна зупинити автомобіль у випадку, якщо водій не реагує на попередження автомобіля чи втратив керування. Інноваційна система шумопоглинання, розроблена спеціально для нового Range Rover, є першою у світі. Вона здатна відстежити джерела шуму, перш ніж вони досягнуть салону, і згенерувати індивідуальний сигнал шумопоглинання для кожного пасажира, який відтворюється через динаміки підголівника Meridian Signature Sound. Інформаційно-розважальна система PV Pro завжди увімкнена, завжди на зв'язку та завдяки програмному забезпеченню завжди оновлюється автоматично. Бездротова зарядка та Apple CarPlay забезпечують безперебійне підключення та гарантують, що ви завжди на зв'язку. Нова аудіосистема Meridian Signature Sound System із 35 динаміками та цифровим підсилювачем потужністю 1600 Вт дозволяє відчути надзвичайний рівень звучання вашої улюбленої музики. Цифрові світлодіодні фари освітлюють шлях попереду, вигинаючи промінь світла на кожному повороті для покращеної видимості. Лише на новому Range Rover і вперше в світі адаптивне переднє освітлення допомагає звести до мінімуму засліплення зустрічного транспорту, виявляючи до 16 окремих об'єктів на дорозі. Із такою кількістю виняткових технологій та дизайнерських рішень кожна подорож у новому Range Rover – це незабутній розкішний досвід. Представляємо новий Range Rover – найбажаніший у світі позашляховик.